Кожна сьома людина на землі – волонтер. Видів цієї діяльності безліч. Про волонтерський рух в Україні сьогодні з захопленням говорять в багатьох країнах світу, називаючи це явище унікальним. Розквіт волонтерської діяльності у нас припав на час Революції Гідності і початок війни на Донбасі. Хто може стати волонтером і чому люди починають волонтерити, дізнавалась Наталя Макогон. Волонтерство – це добровільна суспільна корисна допомога. Волонтером може стати будь-хто, головне – мати щире бажання. Аня почала свій шлях в цій сфері не так давно. Буквально декілька років тому, тому що це дуже унікальна можливість прокачати свої навички і також набратися досвіду роботи саме в тій сфері, в якій тобі подобається. Найбільше дівчині запам'яталося амбасадорство від ЮНІСЕФ – дитячого фонду ООН. Вони набрали якби вчителів для того, щоб провести урок з екології, глобального потепління і про цілі сталого розвитку. Вони обирали школи, нас там було понад 1000 амбасадорів, і ми для різних класів, для різних шкіл України, з усієї України, з кожної області проводили такі уроки. В Україні не всі розуміють, для чого потрібно волонтерство. І, на жаль, так склалося, що в Україні до волонтерства ставляться якось скептично, типу це гра в одні ворота, що тебе експлуатують. Іванна каже, що отримує справжнє задоволення змінювати середовище, в якому живе. Може бути залучена до чогось, що я можу щось змінити, що я можу принести, можливо, радість людям. Це прикольно, це класно. І до того ж, це нові знайомства, це нові друзі, це навички нові. Волонтерство існує в усіх сферах – соціальна, культурна, медіа. Ви можете допомагати на фестивалях, виставках, в екологічних проєктах, на медичних форумах, спортивних змаганнях і інших заходах. Можливостей дуже багато, головне – мати бажання. Я знаю, багато онлайн-волонтерств є, тобто навіть з комп'ютера вдома можна допомагати. От, можливостей є всюди дуже багато, тому мені взагалі здається, що кожна людина може знайти волонтерство для себе, тому що волонтерити можна в будь-якій сфері. Особливих знань для волонтерства не потрібно, але якщо ви маєте якісь навички або хобі, це буде тільки плюсом. Людина вміє фотографувати або знімати відео, або може дати якісь графічним дизайном займається, от, чи малює, от, бо дуже часто на заходах якраз такі люди потрібні. А для тих, хто знає англійську хоча б на середньому рівні, відкриваються двері за кордон. Адже існує міжнародне волонтерство. До співпраці запрошується молодь віком від 18 до 30 років. То ваша робота може стосуватися організації кінофестивалю, навіть було Бієнале. Це може бути волонтерство з роботою з дітьми, це може бути робота з людьми з похилого віку, або певні інклюзивні проекти, екологічні, діджитальні, з розвитку підприємницьких навичок, абсолютно різноманітні, які будуть стосуватись вашого кола інтересів. Вимоги до кандидатів залежать від програми, на яку ви подаєтесь. Але основні – це вік, рівень англійської не нижче B1, B2, мотиваційний лист, в деяких випадках просять резюме або рекомендаційні листи. Потрапити на волонтерство в іншу країну можна абсолютно безкоштовно. Erasmus Plus – це грантова програма, вона є абсолютно безкоштовною, де всі ваші витрати на трансфер, візу, страхування, не дивлячись на те, чи це молодіжний обмін, чи це волонтерство, повністю покриваються програмою. Вам покриваються кошти на перебування. Існує багато офіційних сайтів і телеграм-каналів в загальному доступі. Потрібно тільки моніторити заходи і не втрачати можливості. Наталя Макогон, Ірина Гойнік, новини «Правда тут».